Всіх вітаю на каналі. В ремонті мікроволнова печка Vegas. Проблема така, не гріє і гудить як срака. Воно чуєте, да? Далі не буду насилувати, щоб нічого не спалити. Так, ну і, звісно, я вже її тут вскрив і зняв кришечку. І дивимося, вуаля! Система без високовольтного передохранителя. Що може бути? Що може бути, що вона так гудить, трансформатор? В нагрузку так іде. Так, перше може бути, це несправний сам конденсатор. Оце і все. Може бути діод. І може бути оця вся штучка. Називається проходний конденсатор. Так, ну для того, щоб так, провірити. Так, не забуваємо соблюдати техніку безпечності. Так, отверточкою і конденсаторчик розряджаємо. Отак ось. Так, відключаємо наш один вивод, той, що йде від трансформатора. Отак ось. Ось він від трансформатора йде на конденсатор. Відключаємо от цього. От магнітрона провода. Отак ось. Так. Так. Беремо наш тестер. Так, включаємо для початку режим обичної звукової прозвонки. Так, ну і, звісно, треба спочатку перевірити конденсатор на пробой. Так, бачимо, що конденсатор наш не пробитий на масу. Можна навіть поміряти його ємкость. Так. Дивимося. 885. 0,85 мікрофарад. Це нормально. Так, тепер що треба перевірити? Перевірити цю штуку треба. Получається, касаємося щупом на один із виводів проходного конденсатора і на масу. А прибор включаємо в режим звукової прозвонки. І дивимося, вуаля, 77 Ом. Ось, такого не должно бути. Отак ось між виводами це у нас накальна обмотка. Це нормально, але на масу не должно дзвонитися нічого. Це каже про те, що, коротше, проходний конденсатор пробитий. Так. Так, пацани, продовжаємо. Знайшов я в себе новенький проходний конденсатор. Ось, так він виглядає. Так, ну і ось дивимося. Це у нас виводи ось. І ось корпус. Не должно бути нічого. Должно бути там якась дуже маленька ємкость. 470 пікушок або 100 пікушок. По-разному. Зараз спробуємо цей тестер і поміряти ємкость. Яка у нас ємкость должна бути. Воно, бачите, 420 пікушок. 420 пікофарад. В одному. Так. Ну, 430 пікофарад в другому. Це нормально. Так, ну що, знімаємо магнітрон, пацани, я покажу, як його міняти. Оце вся проблема. У нас виходить все напряження, яке формується умножитель чи удвоїтель напряження. Воно все у нас уходить його на масу, не в магнітрон. Так, зняв магнітрончик. Бачимо, ковпачок нормальний, не підгорівший, ніде нічого. Так, ну нам потрібно, коротше, зняти цю ось кришечку. Знімається вона не сложно, там береться якась плоска отверточка, коротше. Или можна, як я буду використовувати, таку ось лопатку і так ось пірінаємо. Добираємося до нашого проходного конденсатора. Потім, як замінимо, ми, звісно, на місце поставимо, щоб наші ніякі там ізлучення не виходило з нього. Так. Так. Кстати, я не сказав, пацани, а те, що вона гудить, вона й не гріє, блін. І так використовувати її, звісно, не можна. Це хорошо, що люди вовремя принесли її. А так могли б і ушатати трансформатор мод. Тоді, зрозуміло, що ремонтувати його немає смислу. Так, зняли цю кришечку. Так, і бачимо, пацани, ось тут такі ось дві катушечки. Це фірітові. Це у нас для того, щоб подавляти високочастотні волни, коротше, щоб вони не уходили сюди нам назад. Так, я для початку це саме так. Тут взагалі по феншую, пацани, треба цим угольною сварочкою варити. Ну, я варити не буду, я буду тут все паяти.
Може хто скаже, що я щось неправильно. Я вже робив це все діло і воно працює нормально. Отак ось я откусив і в сторонку його. Делаю так, откусить по мінімуму, щоб мінімізувати оце все. Так. Оці дросселя, вони обов'язково тут повинні бути. Так, як зняти сам конденсатор? Ну, коротше, беру шуруповерт, сверло. Так, в моєму випадку сверло. Отаке ступенчате. Тут, я не знаю, їх саме мінімально, по-моєму, 4 мм. І отут його отак ось висверлюємо. Так, тик. Ні, не хоче ще поки що. Ще не заходить. Так, пацани, все, демонтував я цей старий проходний конденсатор. Пробита конкретно в нього оця ось часть. А ємкость перевіряв тут 400 пікушок. Отут, все, на цьому. Тобто те, що в мене є, новенький, все, вроді як. Должен підійти нормально. Хоча, тут, я думаю, не так уже критично. Головне, щоб він був якісний, качественний. Тому що дуже багато продають фігні. І можна попасти, що конденсатори слабенькі будуть і можуть повторно виходити із строя. Так що купляйте лучше качественні ці деталі. Якщо вже заказуєте, на дешевку сильно не ведіться. Так, ну, зараз так, тут підготовлю контактики, де я буду паяти. Тоді вставлю проходний конденсатор, закріплю його на винтики і буду припаювати оці кусочки дросселя. Зараз я вам це все покажу, як воно буде. Так, парні, коротше, смотримо. Так, конденсатор прикрутив на винтики на цей. Дросселя отут зачистив і прихватився. Зараз ще буду, візьму медну проволочку, все зачистю. І отак ось тут намотаю хорошенько і потім ще пропаяю. І тут так само. Діло в тому, що тут ці міста треба дуже хорошо, щоб було соєднення. Дуже хороше. Тобто, оце пайка, хоч вона і качественна, все, але вона тут недостатньо. Ще я візьму так проволочкою, намотаю там пару виточків, закрутю і ще зверху припаяю. Зараз покажу вам. Зараз я покажу медну проволочку. Туди. Якийсь трансформатор знайшов, колись щось мотав. Так. Так ось. По нормальному, пацани, там взагалі треба його трансформатор із батарейки угольочок, стержень угольний, і його приварювати, медь. У мене немає тут нічого такого. Я так уже робив, воно працює, так що для диванних експертів, щоб не переживали, все буде чітко працювати, проблем не буде. Що буде тут пайка, а не сварка. Так що все буде зашибісь. Зараз покажу, зроблю, вже доділаю і покажу вам результат. Пацани, коротше, намотав я проволочки, ще його зафіксував. Ну і тепер, звісно, ще його пропаяю. Все. Звісно, пацани, я розумію, що тут должна бути сварка, так що не кидайтесь камнями у мене. Ну, в мене її немає тут. Так. І тепер, звісно, беремо ще його хорошенько пропаємо. Так ось. І все, і буде воно там держатися не хуже, ніж на сварці. Це я вам гарантую. І працювати буде не хуже, це однозначно. Ось тако, воно вийшло. Все. Ну, тепер назад ставимо цю кришечку і можна ставити, провіряти. Так, все, пацани, кришечку назад поставили. Так, беремо мультиметр. Можна прозвонити навіть його на козявки. Бачите, немає нічого. Видно, не видно, не видно. Ось, немає нічого, це нормально. А між собою должно дзвонитися. Все, це нормально. Все, тепер ставимо мікроволновку і я думаю, що все буде зашибісь. Так, друзі, ну коротше, собрав я печку. Перший запуск. Так, холодна водичка, все холодно. Так. Ставимо десь сюди, щоб... Отак. Так, тут включаємо максимальну мощність. Чуємо, що мікроволновка нормально працює. Гудить нормально. Зараз подивимося, як вона гріє. Так, ну я думаю, достатньо буде.
Так, перевіряємо. Так. Видно, да, пар пускає. Видно? Гаряча водичка. Все працює, отлично. Виновником даної неисправності був оця ось деталька. Називається проходний конденсатор для мікроволнової печки. Отак от. Так що, спасибо вам за внимание. Підписуйтесь на мій каналчик. Все, всім до зустрічі, мирного неба і всього самого лучшого вам.